Все снимают. Как кости точно. Попробуем заснять высоту в сельской красе. Все, вон она. Закінчується. Бачиш, яка дурна погода. То веселки, то дощик починається якийсь дивний. Тут раз би треба з котами йти гуляти. Але коти поховаються всі. Ті коти, які керують дощем. Це саме головне. Кіт, який керує дощем. Знайшовся собака. Вирішив зі мною вертальчик під червоне сонце пройти. Погуляй. Вирішив? Гуляй. Так, собачі розбиварки на чужій вулиці. Ну, це один такий шустрий втік. А другий, вон, сидить. Віксеном у них повне порозуміння. Так, я скажу, маленький такий сижу. Сижу. Ось ти чу. Ось ти чу. Втечу.